В Україні бракує крові для переливання. Її запаси взимку суттєво зменшуються. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. У коридорі обласного центру служби крові два десятки донорів. Усі в черзі, щоб здати кров. Для цього треба бути здоровим протягом останнього місяця, а також дотримуватись дієти. Бодай добу перед здачею крові потрібно попоститися, не їсти нічого жирного, молочного ні в якому разі, кольорового, гострого. У процедурному кабінеті четверо донорів. З них лише один здає компоненти для банку крові. Павло Коваль тут вшосте. Це вже як традиція. Це вже не перший раз здаю добровільно і є потреба людей, щоб мені, слава Богу, мені крові вистачає. Вона не є рідкісна, але все одно потреба є. Далі кров йде до центрифуги, де її розділяють на компоненти. Це у нас плазма, це у нас еритроцити, це у нас тромбоцити. І вже потім компоненти зберігають у сховищі холодильнику при температурі мінус 40. Потреба у крові взимку збільшується, кажуть медики. Якщо влітку щодня до центру приходили 70 донорів, то тепер їх вдвічі менше. Чи хірурги були більше оперували, чи поступило більше хворих, які потребують здачу крові, чи просто-напросто більше випадків якихось сталося ургентних, розумієте, і відповідно ці запаси почали різко закінчуватися. В умовах браку донорів, кажуть у Київському центрі, підібрати кров, яка б підійшла пацієнту, стає непросто. В зв'язку з тим, що у нас зростає кількість онкогематологічних захворювань і онкологічних захворювань, ми стикаємося з таким, що з 200 доз іноді ні одна доза не може підійти для пацієнта. За здавання крові в Україні донорам не платять. Дають лише талон на безкоштовний обід у їдальні. Обласний центр служби крові. Зазвичай здавати кров сюди приходило до 200 людей на день. Сьогодні зала практично порожня. Саме ця обласна служба надає кров усім лікарням Харківської області. Обрабатываем руку и заготавливаем кровь в стерильный одноразовый контейнер. Они равномерно перемешивают кровь с консервантом, чтобы кровь была однородная, не было сгустков. Запасів тут мало би бути на кілька днів. Та останнім часом, кажуть у центрі служби крові, їх одразу ж забирають лікарні. Розподіляють буквально у ручному режимі. Нам приходиться разом з лікарями, з керівниками лікарень врегульовувати питання, кому треба найшвидше, хто більш важкий, який більш важкий хворий, частково задовольняти, тому що потреби Харківської області на сьогодні протягом вже тижня 10 днів забезпечується близько 50% від тієї потреби, яка необхідна. Одна з причин – конкуренти. Приватні клініки запрошують здавати плазму крові, платять гроші і переманюють донорів. Вони не забезпечують лікувальні заклади компонентами крові. І це саме головне. І в них є і планова заготівля, це взяття, зберігання, переробка плазми, виробництво з плазми, препаратів з плазми, а це серійне виробництво, ще раз наголошую, це фармацевтичне виробництво. У службі крові, кажуть, приватні клініки забирають донорів, а врегулювати співіснування компаній має держава, як це роблять в інших країнах. Уже й відповідний законопроект є, та коли його ухвалять, невідомо. Наразі ж медики бояться, що лікарні опиняться без донорської крові, або ж за неї доведеться платити стільки, скільки проста людина заплатити не зможе. Світлана Шикера, Христина Гашенко, Олена Логінова. Подробиці, телеканал «Інтер».